Диктант єдності в укритті. Переплутані нитки любові. Прошу записати. Дороги України. Понад 200 людей зібралися у сховищі, аби перевірити себе та вдосконалити українську мову. Серед них і Дар'я. Дівчина пише вірші. Продовжила свій шлях і намагаюся розвивати українську мову саме через вірші, через книги. Це для мене як вклад в українську мову, в українську мовозвучність. Це дуже цікаво. Тема диктанту болісна та актуальна, кажуть учасники. Про те, як велика війна торкнулася кожного куточка України. Знищені села, підірвані мости, згорілі танки. Разом із тим барвисті гори гарбузів, блакитне вечірнє світло та тремтливі вогні далеких жител. Він підіймає важливу зараз для нас усіх тему. Це тема війни, досить болюча для кожного абсолютно з нас. І нагадує нам про цінність нашої держави, цінність людей і усіх теплих спогадів. Через велику війну диктант єдності вже вдруге проводять у сховищі. Радіодиктант до Дня мови та писемності об'єднує. В укритті зібрались і учні, і вчителі, і місцеві, і переселенці. Усі хочуть перевірити свої знання. Я також долучився. Організатори запевняють, навіть в таких умовах люди з ентузіазмом пишуть диктант і перевіряють навички. Якщо минулого року зібралося 110 людей, то цьогоріч понад 200. Це вже традиційний захід, на який дуже легко зібрати учасників, адже це момент єднання, який чекають майже рік. І для нас було взагалі чудовою подією, що цього року ми пишемо його на 2 тижні раніше, 27 жовтня, бо це така довгоочікувана подія, і нарешті ми дізналися історичну правду і справедливість, що саме сьогодні день народження Нестора Літописця і момент, коли ми об'єднуємося і пишемо разом цей радіодиктант. Диктант сьогодні пишуть і в міській бібліотеці. Тут зібралося понад 50 дніпрян. Кажуть, прийшли спробувати свої сили. У залі зібралися учні одного з ліцеїв міста, серед них і 11-класник Іван. Радіодиктант він пише не вперше, для юнака це традиція, але все одно хвилюється. Чесно кажучи, є якісь підозри, що не зможу, але буде дуже гарно, якщо я впораюсь з цим. Ну, я тримуюся самостійно і додатково, і у школі ми також готуємося до диктантів, вивчаємо правила, нові правописи та все це ми підготовуємось до наших диктантів. Підтримати своїх учнів прийшла пані Світлана. Вона – вчителька української мови та літератури. Теж долучилася до написання радіодиктанту. Дуже гарний текст. Дуже такий, який відображає от сучасне, наш сучасний стан в Україні. Крім того, продиктований диктант був дійсно так, що можна було написати. Учні писали поруч зі мною, я бачила, вони встигали. Справилися всі, я думаю. 23-й рік поспіль у стінах міської бібліотеки дніпряни пишуть радіодиктант. Цьогоріч кількість учасників майже не змінилася, говорить Юлія Зюлєва. Радіодиктант – це не про граматику, це не про навіть правильність написання, це про єдність, це про те, що ми об'єднані одним спільним духом, однією мовою, приходимо і пишемо, поринаючи в нашу таку національну свідомість, нашу мову, нашу традицію. А поринути в культурну атмосферу допоміг текст Катерини Калитко «Дороги України». Його начитав актор Олексій Гнатковський. Нещодавно він зіграв у фільмі «Довбуш». Після написання радіодиктанту учасники надсилають роботи до Києва. Там їх перевіряють та визначають переможця. Антоніна Чайко, Олександр Мірошнічев, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.